Вітаю вас, шановні глядачі. І спершу, ніж ми розпочнемо нашу програму і почнемо нову неділю, надіюсь, вона буде доброй і мирною, хоча переговори в Мінську, контактні групи по урегулюванню конфлікту на Донбасі. Новости приходят не самые утешительные. Российская Федерация выдвинула новые требования о том, чтобы выборы на временно оккупированных территориях Донбасса проводить не по украинским законам. Понятно, что это очередная попытка сорвать Минские соглашения, которые, я напомню, заканчиваются 31 декабря нынешнего года, когда Украина, это немаловажно, должна восстановить свой государственный контроль над Украино-российской границы. С другой стороны, это очередной аргумент к тому, что Россия де-факто и де-юре, уже и де-юре признает свое участие в войне на Донбассе. И продолжаем эту военную тему. Разведывательный самолет военно-космических сил Российской Федерации Ту-21-4Р совершил облет украинской границы. Он взлетел в Казани. Вы видите фотографию этого самолета-разведчика, его маршрут. Военный борт подошел к крайней точке северной границы Украины, совершил облет вдоль украинских восточных рубежей, не минул фактически и Одессу, прошел над Северным Крымом и пошел над акваторией Черного моря, где сделал несколько кругов над районом газовых месторождений. Те самые украинские вышки, которые в очередной раз Россия нарушила грубо международное законодательство, были аннексированы страной-агрессором. Напомню, что несколько дней назад, а именно 17 декабря, такой же самолет-разведчик, не таясь, по-научному, по-военному это называется, с включенным транспондером, он облетел острова Японии, был перехвачен японскими военно-воздушными силами и, соответственно, выдворен на территорию Российской Федерации. По нашим данным, в Российской Федерации два таких самолета-разведчика. Вот один задействован против Украины. Ну и, соответственно, следует предполагать, что эта попытка была осуществлена для того, чтобы вскрыть украинскую систему противовоздушной обороны. Вот так начинается неделя. А изменяя традиции, начну с поздравлений. 19 декабря, надеюсь, святой Николай зашел практически во все одесские квартиры, пообщался со всеми нашими малышами, не только одесскими, другими украинскими детками. И надеюсь, что он принесет нам мир и победу. А мир равно победе, победа равна миру. Вот такой мы начинаем эту неделю. В этой студии мы общаемся с юристом громадского объединения ОБРИ Владимиром Пипко. Витаю вас в нашей студии. Будем говорить о проблемах тех людей, которых в обществе принято называть инвалидами. По-разному есть классификация, как мы их называем, люди с ограниченными физическими возможностями. Речь пойдет о другом. Соответственно, то самое 17 декабря, которое я сегодня вспоминал, нынешнего года, состоялось первое заседание Координационного совета общественных организаций инвалидов при Одесской областной государственной администрации. АБРИК вошел в состав этого совета. Знаю, что вошли с какими-то наработками. У нас уже была программа на эту тему. Давайте продолжаем. О чем говорит ваше вхождение в этот координационный совет и какие практические, как принято говорить, прикладные механизмы сегодня будут задействованы, чтобы те люди, у которых есть определенные проблемы физические, могли в нашем обществе себя чувствовать более-менее достойно. Еще раз здравствуйте, Владимир. Так, вітаю, Сергей. Вітаю. До координаційної ради увійшов керівник проекту «Країна кожного» Максим Кирилов. Той самий Максим Кирилов, який був гостем нашої програми. Саме так. Ось, на даний момент розроблюються ключові положення координаційної ради. Координаційна рада буде працювати по різних напрямках, що стосується людей з особливими фізичними потребами. Це буде і соціальне забезпечення, також доступність. Ну, взагалі, ключовим моментом діяльності проєкту «Країна кожного» у рамках громадської організації «Оберіг» зараз є проблема доступності. Про проблему доступності хотілося б сказати, що вона на сьогоднішній день має, на жаль, вкрай мало уваги як з боку ЗМІ, так з боку влади, так і з боку громади.
По-перше, громадська організація «Оберіг» в рамках проєкту «Країна кожного» має намір привернути увагу ЗМІ, що дасть можливість привернути увагу громадськості, а також увагу влади до проблем, які існують в сфері доступності. Давайте зразу так, Володимире. Я розумію, що проблем у людей, про яких ми говоримо, та й взагалом про наше суспільство, достатньо. Я не здивуюся, якщо про ці проблеми знає та сама влада, яку ви згадали, про ті проблеми знають ЗМІ. Але сьогодні, на жаль, дійсно уваги стає все менше. Чи є, чи відпрацьовані практичні механізми реалізації тих рішень, які... Зараз розумно так скажу, тих рішень, які будуть впливати на те, аби оці заявки, про які ви говорите, оті проблеми, які ви озвучували, вони знаходили, ще раз скажу, практичну реалізацію. Саме так, саме над цим зараз і працює «Оберіг», щоб привернути увагу влади до цього питання та ініціювати створення спеціально уповноваженого органу, який би контролював порушення законодавства у галузі містобудування, в галузі транспорту загального користування. Тому що органу, який би займався контролюванням порушення законодавства у цій галузі, на Одещині, на жаль, не існує. Це ми зараз говоримо перш за все про доступність людей з обмеженими фізичними можливостями до того чи іншого приміщення, якщо так, щоб було зрозуміло. Так, саме так. А, до речі, коли ми говорили про доступність, по-моєму, саме ви тоді супроводжували Кирилова Максима до центру обслуговування громадян поблизу обласної адміністрації, тоді, в принципі, таких зауважень великих не було. Якщо брати по місту, а більше, мабуть, все-таки по регіону, взагалі доступність інвалідів до того чи іншого приміщення, до органів державної влади, ну, якщо у відсотковому відношенні існує, скажімо так, там 20-30%, чи взагалі нуль? Сергію, ситуація, на жаль, вкрай. Це, м'яко кажучи, погано, тому що, як здається на перший погляд, існують пантуси. Так, ми їх можемо бачити в аптеках, в якихось приватних підприємствах та держустановах, але ці пантуси є здебільшого просто, ну, як то кажуть, для картинки, знаєте, і користуватися ними неможливо. Тобто доступність до держустанов, приватних підприємств знаходиться на дуже поганому рівні. У відсотковій кількості доступність та, яка, ну, дійсно є доступністю, так? Це, мабуть, процентів 15-20, но для цього «Оберіг» і має ініціювати створення. Давайте зробимо так. Що ж ми заговорили про якісь цифри? Чи є у вас статистика, скільки сьогодні, ну хоча б приблизно, людей, інвалідів в Одесі та в Одеському регіоні, щоб потім можна було порахувати, який дійсно цей відсоток? Кількість є тільки приблизно, тому що єдиного реєстру щодо людей з інвалідністю не існує. Навіть але реєстру немає? Немає єдиного реєстру. Тобто є люди, категорії людей, по окремим захворюванням, групам інвалідності, а єдиного реєстру, який би ну, збирав українську мову, докупи цих людей, його немає. Звісно. Давайте так, якщо ми говоримо про доступність, відбулася координаційна рада громадських організацій, прийняли відповідні рішення, а що далі? Крім того, що у вас є папери, є такі папери і в мене, я хочу розуміти, от людина, яка прийшла до державної установи, да, як вона має туди потрапити. І найголовніше, вже як юриста більше питаю, людина, яка такого доступу, інвалід, до державної установи отримати не може. Чи є у людини з обмеженими фізичними можливостями юридична допомога, ну, з вашого, наприклад, боку, це перше, і чи може ця людина, ну, отримати компенсацію за те, що вона не зайшла до державної будівлі, до неї ніхто не вийшов? Ну, і наступне питання, так зразу
одразу такий комплекс питань. Оця уповноважена особа, про яку ви сказали, чим вона буде займатися? Уповноважена особа буде займатися інспектуванням саме почнемо таких, від зворотнього, так? Так, саме інспектуванням саме цих установ, до яких така людина з інвалідністю не змогла потрапити. Її права щодо доступності до таких установ, звісно, передбачені законодавством України, а саме законом України про основи соціальної захищеності України. Там є така дивовижна стаття номер 27, яка вступила в силу, уявляєте, 92-го року. І положення щодо цього закону передбачають, що після 2000 року усі споруди, увесь транспорт, який недоступний до людей з особливими фізичними потребами, до експлуатації забороняється. Тобто... Так, тепер цікавий момент. 23 роки тому було прийнято відповідний закон, стаття 27, правильно зрозумів? Так, це стосовно... Тобто 15 років весь транспорт громадський, перш за все, ми про нього ж, мабуть, говоримо, так, я вже не кажу про споруди, ті, що ви згадали, вони, по-перше, не мають виходити на лінію, бо вони є візуальним уособленням порушення того самого закону, про який ви сказали. Так, я зараз трішки хочу от цей давайте момент пояснити. От дивіться, стаття 27, вона стосується споруд, а стаття наступна, стаття 28, стосується саме транспорта. І ось що про транспорт. Ця стаття передбачає, що увесь транспорт має бути передбачений для людей з особливими фізичними потребами. А транспорт, який на сьогодення виробляється на території України, має вироблятися з урахуванням для доступу до них людей з особливими фізичними потребами. А також транспорт, що возиться на митну територію України. Цього не відбувається. Проте... Це ми говоримо про громадський транспорт, про таксі теж? Ні, це транспорт загального користування, тобто маршрутні автобуси, я б їх назвав, тролейбуси, трамваї тощо. Тобто закон вступив у силу, точніше положення, що передбачене цими двома статтями, вступили в силу 92-го року. І от після вступлення в силу положень, що передбачене цими статтями, є такий момент, що єдиниці транспорта, які не можуть бути пристосовані до людей з особливими фізичними потребами, в такому випадку мали б надаватися альтернативні засоби пересування. Але це мало місце тільки до 2000 року. Після 2000 року абсолютно увесь транспорт має бути пристосований. Це передбачено законодавством та постановою, що вводить цей закон. Колего, дивіться, ви зараз фактично, я сподівався, щоб нас найбільша аудиторія послухала, в тому числі і владна, да? То ви зараз цією заявою фактично, скажімо так, руйнуєте цілу систему громадського транспорту, не лише в Одесі, в Україні, зокрема. І скажу правду, на жаль, послухавши навіть наш сьогоднішній ефір, навряд чи зміниться щось завтра або через рік. Як бути у цьому випадку тим людям, які дуже рідко виходять, правда, на вулицю чи виїздять, що їм робити? Почну трішки... Давайте так, що робить оберіг, зокрема, ваша громадська організація? Я можу трішки сказати про план наших дій. Ось зараз ми саме маємо намір привернути увагу ЗМІ до цього питання, щоб привернути увагу суспільства. Якщо буде увага з боку ЗМІ та з боку суспільства, звичайно, на це зверне увагу і влада, посадові особи, і тому подібні люди. Володя, дивіться, увага ЗМІ. Чи багато засобів масової інформації пішли вам на зустріч і запропонували ефір? Ні. Проводилась нарада, круглий стіл. Прийшли, здається, три телеканали і... То, якби, вони зняли початок і потім пішли. Як завжди це робиться в Одесі. Так. Просто, розумієте, увага ЗМІ зараз більше прикована до проблем війни, корупції. Війни, так. Але ж тема інвалідності, вона і
включає до себе проблеми і війни також, тому що багато захисників, героїв України повертаються з війни з інвалідністю, і вони фактично, захищаючи нашу країну від агресора, не можуть користуватися своїм рідним містом вільно, не можуть піти до кінотеатру, поїхати до друга в гості. До речі, я вам дуже дякую за те, що ви підняли дійсно важливу проблему, бо сьогодні, ну мені так здається, буду перевіряти, звичайно, цю інформацію, навряд чи є публічно, принаймні публічно, реєстр тих людей, які отримали інвалідність як військовослужбовці під час захисту України на сході нашої держави. Є такий реєстр чи немає? Розумієте, я думаю, що немає. Реєстру як такого немає. Його, звичайно, можна створити. Можна. До речі, ось такий реєстр людей з інвалідністю хотів створити ще Янукович. Але що ж ви на ніч глядачі так згадуєте? Ось так. І щось пішло не так, бачите? Зараз з цим... Давайте все-таки практична реалізація того, про що ви сказали. 17 грудня відбулося таке засідання Координаційної ради. Зокрема, я дивлюся, що було там вирішено. Пункт перший, наскільки я розумію, крім організаційних питань, були розглянуті зміни до соціального бюджету Одеської області на наступний 16-й рік. Ми з вами зустрічаємося у нашій студії, сесія обласної ради відбулася, бюджет, наскільки я розумію, затвердили. Чи є там, скажу так, перепрошую, інвалідні питання? Чи було враховано вашу думку? В координаційній раді, звісно. У координаційній раді так, в обласному бюджеті. Щось відомо? Так. Мали бути виділені кошти на соціальне забезпечення інвалідів, ну, людей з інвалідністю, я би так їх більше називав. Ось, та гроші, виділені з бюджету, підуть на реалізацію питань. Це, наскільки я знаю, члени координаційної ради хотіли створювати інватаксі, тобто були альтернативні проекти пересування. Але особисто моя думка та організація «Оберіг» у цілому, що треба, щоб кожна одиниця транспорту була пристосована. Цим ми зараз... Давайте так, практична реалізація того, про що ви говорите. Знову таки повертаюся до практики, бо є люди, які нас дивляться. Дивіться, от людина прийшла, вона розуміє, що проблема існує там, з маршрутом умовно X. Так? Що вона має робити? От з юридичної точки зору, ну звернутися до оберігу, це найпростіше. А з юридичної точки зору, що робити, аби це питання було вирішено. І на тому самому маршруті X весь транспорт, ну хай, я не знаю, скільки там маршруток на цьому маршруті, так, ходив з тими умовами, що він має бути пристосований для людей з обмеженими фізичними якостями. Особисто «Оберіг» звернувся із зверненням до прокуратури стосовно цього питання. І відповідь? Відповіді поки що немає. Ми чекаємо відповідь від прокуратури, обласної прокуратури, від губернатора Одеської області та від мера міста. Ми їм направили відкриті звернення до прокуратури, ми направили заяви стосовно порушення законодавства та чекаємо відповіді. Після одержання відповіді ми б хотіли зустрітися з усіма, провести брифінг та поспілкуватися більш відкрито на ці теми та виробити якийсь план дій. Якщо ми говоримо про доступність, говоримо перш за все про транспорт, я розумію чому, так? Чи є якісь контакти з тими організаціями, які надають транспортні послуги, зокрема в Одесі та в Одеській області? Чи спілкувалися вже з керівниками, пояснювали свою позицію? І найголовніше, яка відповідь? Це цікаве питання. Здається, місяця півтора тому я перевіряв статистику доступного транспорту, який був у розкладі на сайті, на городському сайті. На міському сайті, так? Так, на міському сайті. Одеської міської ради. Так, вірно. Розумієте, більшість із тих машин, які були у розкладі, вони не існують. Тобто,
Кажуть, я телефонував, кажуть, що... Такі самі машини, які мають бути пристосовані. Так, так, які окремі машини, які пристосовані. Я телефонував, звісно, казав, я представник громадської організації «Оберіг», хочу отримати відповідь на... Таке питання. Казали, так, машини є. Після цього Максим Кирилов, з яким ви спілкувались, телефонував, представлявся людиною з інвалідністю та казав те, що він хоче скористуватися такою машиною. Йому буквально наступного дня казали, що машина вже на ремонті, вона там знаходиться, коли вийде з ремонту, незрозуміло. Тобто, є на окремих маршрутах, так, от 148-му є доступні машини, то есть, а взагалі, ну, взагалі, в більшості... Давайте від транспорту перейдемо, на скільки хвилин залишається до закінчення ефіру, перейдемо до доступу до громадських приміщень, до державних установ. У цьому плані яку маємо ситуацію? Маємо ситуацію, що... Є спеціальні державно-будівельні норми, які передбачають доступність до установ та об'єктів містобудування людей з інвалідністю. Є закон України, про який я казав вище, та є закон України про відповідальність установ, підприємств, тих організацій за порушення норм містобудування, де передбачені штрафи за невідповідальність державно-будівельним нормам і доволі так. Такі чималі суми. Володимир, ви знаєте, я скажу вам відверто, якась така сумна розмова у нас виходить, бо по факту маємо що? Проблема перша – це доступність до громадського транспорту, проблема номер два – теж громадські та державні установи. Дивіться, і у першому, і у другому випадку у нас є закон. Так. Тому не перший день, не перший місяць і далеко не перший рік. І є пункт два. Це як в армії, да? Не спішите виконувати пункт перший, тому що поступить пункт другий, да, який відмінить пункт перший. Є реальна ситуація, що цей закон не виконується. Ми поговорили, ми показали це глядачам, ми запросили до діалогу владу. І все-таки що далі? Я розумію, що, можливо, наших медійних сил, медіаінформу не вистачає. Це теж зрозуміло. Але далі? Що далі? Крім того, що ми чекаємо, ви чекаєте відповідь на ті запити, які ви зробили. А далі, якщо... Суд будете подавати? Той же Максим Кирило, якого сьогодні ми багато згадуємо. Це керівник соціального проєкту «Країна кожного». Так. І що на виході? Ми будемо робити відповідні дії. Як вам сказати? Скажіть, як є. Так, ми будемо реагувати доволі жорстко. Якщо будуть ігнорувати нас, а це буде ігнорування... По суті, не нас, а тисячі людей з інвалідністю, які є в області. Їх обов'язково почують. До речі, на цьому тижні буде проходити акція від громадської організації «Оберіг» в рамках проєкту «Країна кожного». Ось у нас є два види наліпочок. Це буде... Ну, червоно зрозуміло, так, це так, недоступно. Так, так. Про це, я думаю, слова тут... Зайві. Слова тут зайві. Так. Як самі люди з обмеженими фізичними якостями, вони ставляться до тієї проблеми, яка сьогодні озвучена? Бо мені здавалося, чесно скажу, як пересічний громадянин, який, на щастя, з цим не стикається кожного дня, мені здавалося, що ну, настільки багато меценатів, багато чиновників, багато політиків, які піклуються про інвалідів, які ними займаються. Ви бачите, законів, то скільки на приймали свого часу. Але виявляється, що там на день людини похилого віку, на день інваліда, ну, можливо, раз влітку згадують і все? Виявляється, що так. І уявіть собі, людина з інвалідністю в нашій країні, яка зараз має намір іти до цивілізованого світу, мінятися, так, яка знаходиться, повторюся, в стані, ну, фактично, війни з агресором, коли майже кожен день герої одержують травми. Так, так. Відчуття здоров'ю. Тобто потрібно щось робити, і потрібно щось робити терміново. І оберіг
має намір ініціювати створення... Давайте зробимо так. Я звертаюся до наших глядачів. Ну, як мінімум, з Володимиром Піпко, це юрист громадської організації «Оберіг», яка реалізує соціальний проєкт «Країна кожного». Як мінімум, ми на сьогодні зробили, знову кажу, це дуже, дуже мінімально, озвучили ту проблему, яка існує. Про доступність говоримо, до транспорту, перш за все. Чекаємо на реакцію. Чекати, я сподіваюся, буде недовго. І хочу звернутися до вас, шановні глядачі. Не дай Боже, щоб ваша родина з цим теж стикалася, але все-таки давайте будемо небайдужими. Давайте ставитись до людей так, як ми хотіли б, щоб ставилися до нас. Я вам дякую. Медійну підтримку вашому соціальному проєкту, я думаю, що ми зможемо надавати і в подальшому. Дякую. Звертаюся до вас. Подивіться, про що ми говорили. Подумайте, якщо у вас є якісь пропозиції, звертайтесь до громадської організації «Оберіг», звертайтеся до нас. Разом ми сила. Разом переможемо. І разом переможемо. Дуже вам дякую. За кілька хвилин у цій студії будемо говорити, про що будемо говорити, я вам скажу на початку наступної програми. Побачимось у прямому ефірі. Доброго та мирного вам тижня.